Хмельничанин Дмитро Євчун щойно з татамі. Поєдинок відбувся на його користь. Колекція хлопця поповниться ще однією медаллю – золотою. Тренування з дзюдо для 16-річного Дмитра почалися паралельно з заняттями в школі. Про свій вибір хлопець не жалкує. Каже, головне – не втрачати контролю в поєдинку. Адже, за його словами, цей вид спорту корисний і небезпечний водночас. Небезпечні бувають травми, переломи руки, ноги. Корисний тим, що себе почуваєш дуже здорово, займаєшся спортом. Також дівчата деколи дивляться на спортсменів і для себе також. Те, що дзюдоїсти Хмельниччини будуть із нагородами, їхні тренери не сумнівалися. Кажуть, це бойове мистецтво в області набирає все більшої популярності. Як доказ – результати наших спортсменів на цьогорічних чемпіонатах України. По дівчатам зайняли ми ведучі навіть місця в Україні. Третє місце по дівчатам до 17 років було общекомандне. Ніколи такого якби, в області не було, навіть якщо чоловіче дзюдо взяти нас, ми теж зайняли третє місце в Україні. Так само на Кубку України теж ми посіли третє місце в Україні, да, після Києва, там і Запоріжжя, Дніпра, де, хоча вони, знаєте, новочисті, не мільйонники, да, але ми займаємо ведучі позиції в дзюдо. Киянин Андрій Жуков став бронзовим призером турніру з дзюдо в Хмельницькому. Торік спортсмен виконав норматив кандидата в майстри спорту України. На цьому, запевняє, не зупиниться. Нравится мені цей спорт, стремлюсь к лучшему, розвиваюсь, питаюсь. Іноді не виходить, але я не останавливаюсь на цьому. Упорно тренуюся, а там уже як пойде. Одесит Володимир Бурлака лише чекає на поєдинок. У власних силах не сумнівається, адже каже, поразки не для нього. У мене плани зараз виграти в феврале ще раз чемпіонат України, потім Кубок Європи там відбратися, а там уже як вийде, відберусь, може, в збірну національну. А от як виховати в дитині переможця, знає Ольга Старубінська з Києва. Вона – чемпіонка Європи з дзюдо і вже 7 років працює тренером. Каже, постійна праця – це запорука успіху. Не байдикувати вчить і своїх вихованців. І хоча привезли лише 5 спортсменів, впевнена, вони не підведуть. Ми завжди настраюємося на перші місця, але любое призове буде добре. Переможців турніру визначали з-поміж 600 дзюдоїстів, а це на кілька сотень більше, ніж торік. Географія значно розширюється. Порівняно з минулим роком, якщо в нас було 400 учасників, то в цьому році у нас 600 учасників. Діти і тренера хочуть їхати до нас, їм подобаються наші змагання. Ну і ми все робимо для того, щоб люди хотіли сюди приїжджати і знати, що таке є місто Хмельницьке, які спортивні змагання проводяться саме в нас. У майбутньому турнір з дзюдо в Хмельницькому планують вдосконалити. Зокрема, щоб його учасники могли не лише вигравати, а й виконувати спортивні нормативи. Ярослава Антошевська, Анна Михайловська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.